Залишилось від населеного пункту дві згадки. Це церква, де ми зараз знаходимося, і останній будиночок. Щодо самої церкви, то після затоплення вона лишила стояти, так як була побудована на возвищенні. Вода підійшла в церкву, зайшла на пів метра і зупинилась. Однак сам час не пожалів дану церкву, вона почала піддаватися руйнації. І якщо вірити стародавнім легендам, за часів язичества тут приносили жертвоприношення. Дана гора облюбована екстрасенсами, білими відьмами. Вони позиціонують, як гора має сильну жіночу енергетику. Ну, а нас більше за все цікавить тут чистий пісок і гарний пляж. Our dream was to create a safe, warm, welcoming place for single moms, families, kids. So we started the first kind of non-alcoholic cafe, and we've been going for about 6 years. I think every year it gets more and more like a tourist vibe in our town. We know that Kyiv folks are coming more and more, museums, history, the river, and so our town's waking up to the realization that it has natural assets and the whole concept of economic development.